Доброго дня всім глядачам, всім учасникам нашого сьогоднішнього стріму про актуальні питання в репродуктології. Сьогодні з вами буде Ірина Миколаївна Капшук, наш лікар-акушер-гінеколог-репродуктолог. І я, Ольга Малюта, ембріолог клініки IVMED. Сьогодні у нас буде досить цікава тема. Ми зустрічаємося з дуже багатьма випадками так званого раннього клімаксу, раннього передчасного виснаження яєчників. У нас є великий пул пацієнтів з цим діагнозом. І сьогодні ми постараємося розповісти вам, дати відповіді на якісь основні питання, що турбують жінок, взагалі дати відповіді на питання для всіх жінок абсолютно в Україні, пов'язаних з цією темою. Зараз дозвольте, я поширю свій екран з презентацією. І ми почнемо. Так, я зараз почну слайд-шоу. Я сподіваюся, видно, так, Ірина Миколаївна? Так, видно дуже. Отже, сьогоднішні питання пов'язані всі з раннім клімаксом і які перспективи у жінок з таким діагнозом для того, щоб стати матір'ю. Перше головне питання, я думаю, таке питання до лікаря, що взагалі таке клімакс? Доброго дня всім, шановні слухачі, шановні учасники. Спробуємо трошки розібратися в цих питаннях. Звучить дуже страшно, клімакс. Найчастіше жінки не люблять цього виразу, тому ми, як Оля вже сказала, називаємо цей синдром передчасним виснаженням, якщо це і справді передчасно наступає такий стан. Але взагалі клімакс – це фізіологічний стан, фізіологічний період будь-якої жінки, яка проходить, може проходити зміни, які відбуваються, інволютивні зміни з віком, вони відбуваються у всіх, і частиною цих змін є саме кліматеричний період, який відображає виснаження яєчників фізіологічних, які з віком відбувається, знижується їх фолікулярний апарат і, відповідно, знижується концентрація статевих гормонів. І все це зумовлює такий симптомокомплекс, який проявляється недостатністю гормонів. І жінка це відчуває на собі. Проявлятися це може в погіршенні загального самопочуття, зміні настрою, в порушеннях емоційних перепади можуть бути, порушення сну, концентрації, стомлюваність. Також зниження естрогенів, ну, буде відображатись на зовнішньому вигляді жінки. Це погіршення стану шкіри, випадіння волосся, це ж дуже турбує досить часто жінок. Це може бути сухість слизових, яке буде проявлятись і підвищеним сечопусканням, може бути дискомфорт при статевому житті, можуть бути больові відчуття. І, звичайно, що буде проявлятися порушення менструальної функції. По-різному може порушення менструальної функції бути, як починаючи від укорочення менструації періоду від місячних до місячних, так і з часом може бути подовження. І ті, які варіанти, в принципі, можливі. З часом місячні можуть взагалі пропадати, якщо в жінки, якщо це фізіологічний кліматичний період, так, якщо протягом року не було менструації, то от уже через рік від останньої менструації це вже буде, ми можемо вважати, менопаузом настає у жінки. З часом недостатність естрогенів також впливає і на стан серцево-судинної системи, на стан кісткової системи. Це вже такі більш віддалені наслідки, тяжкі, які зумовлені саме дефіцитом естрогенів. Ну, от так. Я тут буду грати роль такого звичайного пацієнта, тому що, ну, звісно, я ж біолог, я не лікар. Дивіться, коли ми говоримо клімакс і менопауза, це одне і те саме, чи клімакс просто це якийсь період, який перебуває? Дивіться, клімакс, так. Клімакс – це кліматеричний період, так, який, тому що у нас же естрогени не відразу раз і впали рівні гормонів. От якраз у цей період поступового зниження, тому що навіть якщо буває різко пропадають менструації, так їх уже немає. Але концентрація естрогенів, вона не одномоментно різко падає, так як вони ще можуть синтезуватися іншими
органами, не лише яйниками, то це, скажімо, це такий період, а менопауза, це вже от виставляємо, кажемо, що в жінки менопауза, якщо вже пройшов рік від останніх місячних, якщо пройшов. Тому що буває протягом року ще одна-дві менструації може бути. Це ще не менопауза. Менопауза – це вже коли пройшов рік від останніх місячних. Тоді це вже менопауза. А так, це переменопаузальний період, далі йде пізньоменопаузальний, а взагалі клімакс – це такий період, і симптом, який проявляється певним симптомом комплексом оцих всіх змін, які, про які ми говоримо. А і дивіться, це ж не тільки падіння йде рівнів естрогену, це взагалі відсутність от продукції яйцеклітин. Ну, типу, звичайно, да? Звичайно, тому що це ж і зумовлено тим, що ми втрачається з віком, а при патологічних станах, при тому, що ми сьогодні будемо говорити передчасно, саме втрачається фолікули, які відповідно, а відповідно за цим, і так як основний синтез гормонів, і оці фазні синтез гормонів, вона ж якраз пов'язана з фазами розвитку, з дозріванням фолікул, з овуляцією. Все спочатку можуть бути анувуляторні цикли, відповідно буде знижуватись спочатку рівень прогестерону, не лише естрогенів, просто самі віддалені такі і явні наслідки, вони зумовлені саме недостатністю естрогенів. Але це, звичайно, первинно це може бути недостатність прогестерону, недостатність андрогенів, а з часом і недостатність і андрогенів, що також має свої певні наслідки. Але це трошки вже андрогени трошки пізніше знижуються. Дякую за таку повну абсолютну відповідь. І в якому віці ми вважаємо, що клімакс норма для жінки, да? А в коли ми говоримо про ранній клімакс і передчасне таке виснаження? Ну, взагалі норма рахується, якщо ці зміни починаються в 45 років, після 45 років. Це вважається нормою. Так? Тому що цей період, я ж повторюсь, він має певну тривалість. Це не так, що один день раз і все почалось. Вчора ви почували себе добре, завтра пише. Так, звичайно, є ситуації, коли дуже швидко, а може протягом тижня, протягом місяця різко початись ці прояви. Але, як правило, це більш такий тривалий період. І от якщо перший прояв починається з 45 років, то, в принципі, це вважається нормою. Раннім же виснаженням вважається коли починає виснажуватись і знижуватись функція яєчників до 45 років з цими проявами клімакс, до 40 років, перепрошую, до 40 років це вважається раннім. Ну і тут якби література дає норма 45, ранні до 40. Ну оцей проміжок 40-45, як його розцінювати, мабуть, буде залежати від ступеню вираженості симптомів, так, тому що так, звичайно, протягом цих 5 років це можуть випадати просто порушення бути менструальної функції, але загалом жінка це буде почувати добре і навіть мати може овуляторні ще цикли. А може бути і по-іншому. Але взагалі до 40 років це вважається раннє передчасне виснаження функції яєчників. Да, дякую. І треба поговорити, мабуть, тоді, що призводить, да, які причини розвитку взагалі раннього клімаксу. Так, цікаве питання. І, мабуть, коли ми говоримо про причини, мабуть, одна і на перший план її винесу, скажімо, вона не така розмита причина, да, є, але вона, мабуть, дуже важлива, тому що останнім часом ми стикаємося багато до нас жінок приходить більше, мабуть, в порівнянні з тим, як раніше, 10 років назад, все-таки жінки звертаються до нас з такою проблемою, і тут не без того, що все-таки, мабуть, спосіб життя, наш вплив зовнішнього середовища має велике значення. Так? Це і паління, особливо в великих дозах. На сьогоднішній день доведено, що паління – це є фактор, який прискорює наступлення клімактеричних клімаксу раннього. Так? Це і вживання алкогольних напоїв, хоча не так доказово, як тютюнопаління, але все ж таки. Це вплив різних хімічних факторів. І особливо дуже важливий такий фактор, як стресорний фактор. Наш ритм життя, особливо сучасні жінки, вони на рівні з чоловіками працюють не лише емоційно-психологічно, а й фізично іноді, на жаль, доводиться.
І ці стресорні фактори, вони також є однією з причин і можливих настання виснаження яєчників. Якщо, особливо, якщо ми беремо певну схильність, так, якщо ми розпитуємо жінок про те, як рано наступила менопауза у мами, у бабусі, якщо є ця схильність генетична, так, до більш раннього виснаження, якщо є такі фактори, як стрес, тютюнопаління на це все накласти, то ось і реалізується та схильність, тому що вона не завжди має реалізуватись, але ці фактори можуть погіршити і підвищити шанси реалізації саме настання раннього клімаксу. Другий важливий чинник, який може бути, це, ну скажімо, така група ятрогенних впливів. Це те, що може мати жінка внаслідок якихось медичних маніпуляцій, що пов'язані з лікуванням інших станів. Ну, зокрема, якщо по якимсь причинам є, наприклад, онкологічна патологія у жінки, так, і не обов'язково ця локалізація має бути в органі малого тазу, да, органів репродуктивної системи. Якщо жінка вимушена була отримувати хіміотерапію, променеотерапію, то це буде дуже таким фактором шкідливим для того і буде знижувати резерв яєчників, і не лише просто резерв кількість яєчників, а буде пошкоджувати саме ДНК, так, структури, може навіть Оля тут внесення зробить, які в подальшому, навіть отримавши ооцити, на жаль, там йдуть серйозні пошкодження ДНК структур, які нам заважають реалізувати в подальшому репродуктивні плани. Другий фактор, це теж знову ж таки відносно до ятрогенних впливів, це різні оперативні втручання, так, коли є кісти різного характеру в яйниках. Іноді виникає необхідність оперативного лікування, і якщо воно було проведено травматично, хоча на сьогоднішній день різні лапароскопічні методики і різні щадящі українською мовою, перепрошую за русизм, менш травматичні різні енергії застосовуються, щоб не пошкоджувати, не палити, наприклад, що просто коагуляція застосовується, то вона пошкоджує тканину, яка навколо, здорову тканину, яка оточує пухлину, звичайно, то це буде знижувати, руйнувати резерв. Якщо, наприклад, оперативне втручання вже виконано було на етапі, коли кістозні утворення дуже великих розмірів, вони самі по собі руйнують варіальну тканину і, звичайно, зберегти її важко, то це в подальшому буде супроводжуватись зниженням резерву яйників. Сам по собі такий стан, як ендометріоз яйників, так? Він також руйнує оваріальну тканину. Ендометріоїдні ці вогнища, ендометріоїдні кісти, вони мають руйнівний вплив на оваріальний резерв. І ці жінки, навіть з невеликими, на сьогоднішній день є дані, що жінки навіть з невеликими ендометріоїдними кістами, вони все рівно попадають в групу по більш швидкому виснаженню оваріального резерву. Так? Ну, наступні причини – це є певні генетичні поломки, певні хромосомні патології, які також будуть супроводжуватися передчасним виснаженням. Зокрема, синдром Шершевського-Тернера, який може, це моносомія по ікс-хромосомі, коли у жінки замість двох хромосом, двох статевих хромосом, маємо лише одну ікс-хромосому. Так от, коли це повний синдром Шершевського-Тернера, то ці дівчатка, як правило, взагалі можуть не мати менструації, це буде первинно. А от якщо ми маємо ситуацію, коли є мозаїчна форма, коли в людини є лінія здорова, лінія клітин здорова з правильним хромосомним набором, і є певна частина з поломками. Це буде мозаїчна форма синдрому. І такі жінки можуть певний час мати менструації, навіть не здогадуватись, що в них є така форма. Але передчасно будуть визникати менструації, це буде передчасне виснаження. І тоді в досить молодому віці ми можемо вперше при пошуку причин виявити, що це може бути мозаїчна форма синдрому Шершевського-Тернера. Є певний ряд генетичних поломки
різних генів, які також можуть супроводжуватись передчасним виснаженням яйників. Ну, це, мабуть, такі основні причини. Хочу ще зазначити, що 60-70% ситуацій, коли жінки приходять до нас з передчасним виснаженням яєчників, залишаються в групі так званого ідіопатичного, коли ми не можемо знайти причину. І ще, мабуть, пропустила, є така певна група, теж доведена на судні, це різні аутоімунні процеси. Коли в організмі жінки виробляються антитіла до власних тканин і не лише до оваріальної тканини, а й до багатьох інших. Я трошки пізніше, може, детальніше зупинюсь на одній із форм такого стану. Дякую. Тут якраз про, наприклад, лікування онкологічних, лікування раків. Варто додати, що дійсно зараз існують хіміотерапії, які більш безпечні, можна сказати, для збереження репродуктивної функції. Звісно, після такої цитотоксичної алкілуючої хіміотерапії ми, на жаль, бачимо, що абсолютно знищується майже весь запас яйцеклітин. Це дуже агресивна хіміотерапія, але нові покоління, все нові і нові покоління більш безпечних хіміотерапій можуть зупинити, ну, типу, забезпечити навіть збереження яйцеклітин. І в нас і в нас були пацієнтки після хіміотерапії, в яких навіть зберігається от певний запас яйцеклітин, їх можна навіть стимулювати. Вони інколи можуть вагітніти і самі. Тобто ми рухаємося все ж таки до такої більш безпечної хіміотерапії. Крім того, що зараз існують вже і таргетні різні терапії раку. Тому, і онкологи все більше і більше зараз ніби більш освічені в питаннях саме збереження репродуктивної функції. Це дійсно дуже радує. Ми співпрацюємо з різними онкологами, які можуть направляти молодих жінок. Тут цікаво теж про радіопроменеву терапію. Адже у нас були пацієнтки, в яких було опромінення малого тазу, і в деяких країнах застосовується перешивання навіть яєчників трошки вище по черевній порожнині. Тобто вони зберігається їхнє кровопостачання, але це дає змогу їхнє переміщення ніби їх закрити певними металічними пластинками, захистити від цього опромінення. І тому в таких жінок потім по-іншому відбувається пункція фолікулів. Але теж можна працювати навіть з такими ситуаціями, успішно народжуються діти. Це прям те, що викликає захват від сучасних технологій і взагалі розвитку медицини. Звичайно, дякую за уточнення, абсолютно згодна, Оля. І хочеться просто всім нашим слухачам зазначити, звичайно, ситуації, коли виявляється якісь онкологічна патологія, звичайно, це дуже стресорний стан, і, можливо, в цей момент ніхто й не думає про майбутнє, да, про народження. Але, от, як зазначила Оля, є на сьогоднішній день технології, і все-таки думайте, є лікування онкологічних процесів на сьогоднішній день є дуже успішним, особливо рак молочної залози, рак щитовидної залози. Якщо вчасно лікувати, дуже хороші результати є, і жінки продовжують повноцінне життя. Тому хочеться зазначити, якщо, не дай Бог, у вас когось, я маю на увазі наших слухачів, виникла така ситуація, згадайте і запитайте свого онколога, свого лікаря, з яким ви будете лікувати основне захворювання, і знайдіть час, і зверніться до репродуктолога, оцініть все-таки ваш резерв і можливості застосування і збереження все-таки на майбутнє можливості народжувати і жити повноцінним життям. Дякую. Сьогодні це можливо. І тут таке більш розширене питання про спадкову саме форму раннього клімаксу, в яких випадках лікарі пропускають такий варіант. Якщо можна, тут я почну. Ви вже сказали про синдроми Шершевського-Тернера, коли випадає X-хромосома. Зараз таких генетичних кандидатів, і саме генів, які, от, можливо, є мутації, в яких є причинами раннього клімаксу, їх дуже багато. Є таких багато кандидатів, які участь кожного з цих генів перевіряють в цьому процесі. І є досить такі перспективні
дослідження, можливо, колись ми дійдемо до того моменту, що просто генетичним аналізом, да, ми будемо знати, до якого віку, да, у нас будуть яєчники зберігати свою функцію, коли настане клімакс, як рано він це зробить, як швидко буде виснажувати запас. Можливо, ми таке будемо знати. Звісно, багато хто думає, багато таких кандидатів знаходяться на X-хромосомі, статеві хромосомі. Жінка отримує одну від матері, одну від батька. Є гени, які відповідають за дозрівання яйцеклітин. І саме там шукають різні мутації. Що цікаво, є такий синдром ланкої X-хромосоми. Насправді це синдром пов'язаний все ж таки потім з такими синдромальними величезними проблемами зі здоров'ям, з когнітивною функцією. Там є такі, це один величезний ген фрак, саме називається. І в цьому гені є ділянка з великою кількістю повторів ДНК, які не щитуються під час роботи гену, але от вони містяться в цьому гені. Якщо людина має до 50 повторів, це вважається нормою. Якщо у людини є до 200 повторів, це вважається такою станом премутації. Якщо більше 200 повторів, ми говоримо вже про розвиток цього синдрому. Цікава штука виявляється, що ранній клімакс зустрічається частіше у носіїв премутації. Навіть не мутації, а саме оцієї премутації. Якось ця ділянка, можливо, впливає на тонку регуляцію оцих сигнальних шляхів в яйцеклітинах. Крім того, такими кандидатами, генами, які знаходяться вже не в статевих хромосомах, а в аутосомах, є, наприклад, також гени рецепторів до фолікулостимулюючого гормона, до лютеїнізуючого гормона. Якщо, звісно, є мутація в цих рецепторів, яєчники стають нечутливими до гормонів нашого головного мозку, то яєчники можуть згасати в своїй функції, тому що вони, по суті, не отримають ніякого контролю зверху, вони такі, значить, ми, можливо, не потрібні цьому організму, хоча, насправді не так. Таких генів є дійсно дуже багато. Цікаві є роботи по генах на ті ж самі X-хромосоми, досліджують, наскільки важливо, чи мутація в гені до нас прийшла від X-хромосоми матері, чи від X-хромосоми батька. Теж таки є епігенетичний вплив. Спадкова форма саме раннього клімакса дуже важлива взагалі всій когорті цих випадків. Інколи навіть не так часто можна побачити, що це є такий прям відслідковується сімейний якийсь анамнез. Звісно, якщо у матері чи бабусі були такі, раніше настала менопауза, да, то ми можемо передбачати, що це відбудеться і в нащадків, але все ж є оці от генетичні причини, але не завжди можна цю історію сімейно відслідкувати. Взагалі дуже такі цікаві роботи, цікаві дослідження. Можливо, ми колись дійсно отримаємо цю таку генетичну панель, прийшов в клініку, здав кров і вже знаєш всі свої перспективи. Надіюсь, дочекаємося такого. Так, звичайно. Дуже дякуємо, Оля, за таку розширену відповідь. І знову ж таки, якщо це є, так як Оля зазначила, багато генів кандидатів, але ж знову ж таки, ми неодноразово повторюємо на наших зустрічах, що не все це має реалізуватись насправді. І тут саме грає от спосіб життя і вчасне звернення, вчасне спостереження за своїм організмом, треба знати свій організм, треба розуміти, вчасно звертатися, тому що досить часто звертаються, на жаль, в запущених випадках. Так? Ще, якщо говорити про спадкові, знову ж таки, це не абсолютне успадкування, але якщо дивіться, ще є така ситуація, коли є мутація BRCA гену, BRCA 1, 2, так? Один із варіантів також, це він більш відповідає за спадкові форми раку молочної залози. Так, якщо брати весь рак молочної залози, то спадкових насправді там до 10% це саме спадковий, але він асоціюється саме з мутацією гена BRCA1, BRCA2. Так от ці жінки, в яких є, вони спадковують мутацію, вони також попадають в групу ризику по передчасному виснаженню яєчника. Але ж
повторюсь, попадають в групу ризику, мають більший шанс, але не 100% це так буде. І якщо повернутися, ти ще говорила, що аутоімунні процеси досить часто, так от є така генетична теж патологія, є певні мутації, які проявляються полігландулярний, так, ну, коли до багатьох залоз, так, у простому, щоб ви розуміли, аутоімунний синдром. Це насправді дуже тяжкий синдром, і коли виробляються антитіла не лише там до варіальної ткані, а особливо це тяжкі прояви будуть, якщо до наднирників виробляються антитіла до наднирників, паралельно може до антитіла до варіальної ткані, до щитовидної залози, частіше це у цих людей виникають діабет першого типу, який є аутоімунний характер носить, це теж такі тяжкі стани, і вони також успадковуються. Певні мутації генів можуть бути. Це також група ризику. І треба, тому коли ви у лікаря є, і коли лікар запитує, а чи там у мами, у бабусі, треба все згадувати. І діабет, в якому віці виник, і це не завжди другий тип, тому що якщо діабет в більш старечому віці, це, як правило, діабет другого типу. Якщо в дуже молодому віці, і в тата, і в мами, і в бабусі, і перший тип, і, то треба багато-багато ще питань уточнюючих задати. Ви маєте все лікарю розповісти для того, щоб нащупати, де шукати. Так. Я завжди кажу, що у лікаря треба вести себе як на сповіді. Все абсолютно розповідати. Дякую за таке доповнення. І питання, як взагалі дізнатися про настання передчасної менопаузи, як це діагностується? Чи можна якось, наприклад, якщо в тебе немає якихось виражених симптомів, то як взагалі побачити, що тебе чекає через років два? Чи це можливо взагалі? Звичайно, треба звертати увагу на симптоми, тому що якщо ми говоримо про передчасну менопаузу, ніхто ж не очікує, що 20-30 років почнуться ці зміни, звичайно, і, як правило, будуть списувати на щось інше. Але якщо якісь симптоми починаються, повторюсь, якісь порушення менструального циклу ви бачите, особливо перестали йти місячно, особливо, якщо це більш скудні місячні, так, якщо це там погіршення загального самопочуття, звичайно, це не просто може бути проявом вітамінної недостатності і стомлюваності. Обов'язково треба звернутися, звичайно, до гінеколога, до свого. Звернутися до гінеколога, і вже гінеколог при огляді зможе визначити, чи це пов'язано з порушенням функції яйників, чи ні. І це буде визначено за допомогою певних гормональних тестів. Як правило, коли це вже справді виснаження яєчників, то ми будемо бачити, це буде підвищення, якщо вже коли встановлюємо діагноз, да, що це так, це виснаження яєчників, то там буде компенсаторно підвищуватись уже фолікулостимулюючий гормон, як відповідь на те, що яйки не працюють. Будуть включатись компенсаторні механізми організму. Природа, вона розумна, вона відразу буде робити зміни і все намагатись виправити. Так? Це буде зниження антимюллерового гормону. Загалом оці два основні показники будуть вказувати, що це причиною є саме це. Якщо у вас нема випали місячні або вони рідко настали, це не обов'язково клімакс. Потрібно розуміти, що є маса інших причин, абсолютно протилежних до клімаксу, які можуть також аналогічно проявлятися. Це може бути синдром полікістозних яєчників. Це може бути гіперпролактинемія, яка ці стани також можуть супроводжуватись відсутністю менструації, але це аж ніяк не буде пов'язано з виснаженням яйників. Досить часто ми маємо ситуацію, коли приходять пацієнтки і говорять, я ж постійно була в гінеколога, у мене все добре, я постійно ходжу на УЗІ, у мене все добре. Коли ви проходите ультразвукове обстеження органів малого тазу, метою його на сьогоднішній день, враховуючи, що жінки досить часто відкладають свої репродуктивні плани, має бути не просто виключення якоїсь органічної патології, да, виключення кіст, фіброаденом і тому аналогічних якихось ситуацій. Це має бути обов'язково. Запитайте, поцікавтесь лікаря, скажіть, що ви відкладаєте поки що планування вагітності. Попросіть лікаря, щоб він акцентував увагу на кількості антральних фолікулів. На ультразвуковому обстеженні можна це бачити.
Якщо ви жінка молодого віку, а кількість центральних фолікулів знижена, значить є тенденція певна, чомусь уже це відбувається, і це саме буде дзвіночком сходити до репродуктолога, обговорити можливі шанси, пошукати причини, чому це так виникає. Треба бути уважним до себе. І тоді, і звичайно, те, що ми говорили, якщо ви знаєте, що в сім'ї є ситуації, коли рано клімакс почався у мами, чи були проблеми з тим, щоб завагітніти, що теж могло бути пов'язано з виснаженням яєчників. Звичайно, це ті ситуації, коли треба просто, не маючи ще ніяких скарг, звернутися, сходити до свого гінеколога, до репродуктолога і взагалі поговорити про свої плани, на коли ви плануєте все-таки ці приємні моменти свого життя. І з лікарем обговорити можливі ситуації, коли, можливо, лікар скаже прискорити свої плани, можливо, чи на сьогоднішній день існують такі методики, як заморозка яйцеклітин. Можливо, пізніше трошки зупинюся на цьому також. Да, дякую за... Я так підсумую, тобто це не тільки рівень гормонів, які лікар проконтролює, але і ультразвукове обстеження кількості антральних фолікул. Це, в принципі, основні взагалі штуки, які потрібно моніторити, якщо дійсно планується відтягнутися оцей період материнства. Да, дякую вам. Як лікують ранній клімакс у жінок? І тут таке теж у мене питання. Наприклад, якщо ми говоримо про жінку, яка не планує вагітніти, і це є теж нормально, але в неї раннє це передчасне настання клімаксу, взагалі їй потрібно якесь лікування? Дякую. Цікаве питання. Дивіться, якщо ми повернемося до всього того, що ми починали, да? Почнемо з того, як взагалі себе жінка почуває і з чим це пов'язано. Жінка себе почуває, коли в неї передчасне виснаження яйників і зниження естрогену, особливо естрогену, лише естрогену, да, ми говорили, зниження рівня гормонів, вона себе почуває недобре. І потрібно розуміти, що коли є нестача гормонів, жіночих статевих гормонів, так, вони потребують замісної терапії абсолютно так само, як якщо ми маємо зниження функції щитовидної залози, пацієнти пожиттєво отримують замісну терапію. Якщо ми маємо зниження функції підшлункової залози, інсулін пацієнти пожиттєво отримують. Аналогічно, якщо ми маємо зниження рівня гормонів, такі критичні, які вже має певні прояви, так, і ми маємо виснаження передчасних яйників, то, звичайно, ми не повинні допустити, щоб молода жінка в 30 років мала всі ті наслідки недостатності гормонів, до якого веде цей стан. І, відповідно, жінка потребує лікування. І це лікування – це замісна гормональна терапія. Її не потрібно боятися, тому що всі ускладнення, які ми маємо, вони не від гормонів, а від нестачі гормонів. Звичайно, замісна терапія має бути підібрана кваліфікованим лікарем з урахуванням всіх ризиків, так, можливих прийому. Але хочу донести до наших слухачів, учасників нашого стріму, що нестача гормонів в молодому віці, вона більш небезпечна, ніж замісна терапія і отримання гормонів. Це якщо ми говоримо загалом, так? Якщо ми говоримо про репродуктивні плани, то тут дуже індивідуально. Звичайно, ніхто не може вирішити і наказати, що треба народжувати сьогодні дитину, а не завтра. Тому що це не лише стан, звичайно, важливо стан фізичного здоров'я, але це особисті плани кожної жінки. Кожен має на то право і сам вирішує. Ніхто не може за це вирішити. То ми, відповідно, можемо дати поради. Ми можемо дати поради і по певним тестам гормональним ми можемо просто надати інформацію, що ви в групі ризику по зниженню резерву яєчників. Так? Якщо на сьогоднішній день, на день візиту, жінка не планує поки, ми можемо просто розказати про сучасні методики, як ми можемо, повторюся, як ми можемо зберегти, так, цю можливість. Ну, одна з них – це замороження ооцитів. Відповідно, ми можемо заморожувати яйцеклітини і використовувати їх тоді, коли цього потребує уже запит конкретної пари, сімейної чи конкретної жінки.
У нас на сайті, на нашому YouTube-каналі є декілька роликів з цього питання по заморозці оцитів, по кріотехнологіям. Будь ласка, звертайтесь, слухайте, там все дуже детально розказано. Сказати, що існує така волшебна таблетка, яка зупинить цей процес, на жаль, не буду нікого обманювати, на жаль, це складні речі, над якими працює і весь науковий світ, і коли ми, мабуть, зможемо зупинити всі процеси старіння і виснаження різних структур нашого організму, це буде великий прорив, ми особливо цього чекаємо. Так? Але знову ж таки, модифікація способу життя, уникнення шкідливих звичок, уникнення стресорних факторів, супплементація мікроелементів, вітамінів – це ті речі, які можна зробити, які можна застосовувати для того, щоб не так швидко наступали ці процеси, якщо жінка в групі ризику по виникненню цих станів. Якщо це аутоімунні процеси, то тут ми працюємо разом з ендокринологом, і іноді це потребує більш серйозної терапії. Але це, скажімо так, це не короткочасні курси. Потрібно розуміти, що це вже буде певний стиль життя і постійне слідкування за цим процесом. І вирішення вже, можливо, перенесення, зміни своїх планів життєвих. Да, дякую вам. Взагалі, тут ви таку дуже хорошу тезу сказали, що не треба боятися взагалі гормональної терапії. Чомусь в нашому суспільстві, особливо в Україні, є взагалі такий величезний страх. О Боже, мені призначили гормони. І це такий шок інколи для людей. Вони думають, що все, що гормональне, воно є некорисним, воно збільшує якісь ризики онкології, вони збільшують якісь ризики проблем зі здоров'ям. Але дійсно ні, тому що шкідливий є дисбаланс якихось гормонів, да, такого неправильної комбінації. В західному світі навіть до тих самих гормональних контрацептивів ставляться легше і як відкритіше, да, їх вже є статті і є науково доведеним, що гормональні контрацептиви не збільшують ризики раку, а деякі навпаки там навіть стримують, да, що гормони не будуть, від гормонів у вас, не знаю, не почне рости борода, не збільшиться вага. Дійсно, якщо вам якісь терапія не підійде, її можна скоригувати, і тут важливо підбирати саме під людину терапію, але це є абсолютно безпечним. Крім того, тут теж доповню до дисбалансу гормонів, дуже низький рівень естрогенів, такий ранній, він може спровокувати розвиток остеопорозів, проблем з концентраціями кальцію і насиченням кальцію в кістках, да, тому дійсно, навіть тим, хто не планує вагітність, потрібно проходити часто цю гормональну замісну терапію для того, щоб підтримати своє здоров'я на такому рівні молодому, можна сказати. Да? Дякую за відповідь. І тут теж таке питання, чи можна завагітніти взагалі природнім шляхом? Чи ранній клімакс це відразу якісь репродуктивні технології і то, чи вони допоможуть? Дякую. Питання дуже таке цікаве. Для репродуктологів це завжди є певна задача, коли пацієнтка приходить з таким питанням. Насправді сказати, що абсолютно шансів немає, ну це буде неправильно сказано, так? Тому що, по-перше, це кожен індивідуальна ситуація, вона індивідуальна, так? Але насправді є багато описаних випадків, коли навіть при низьких показниках антимюллерового гормону, при досить високих показниках фолікулостимулюючого гормону, все рівно є випадки, описані природньої самостійної вагітності. Коли проводились дослідження і зріз тканин у жінок, ну, які при різних інших, може, причинах були оперативні лікування, і досліджувалася варіальна тканина, то все-таки там примордіальні фолікули знаходили. І при певних обставинах все-таки цей фолікул може дозріти. Це можуть бути не такі регулярні овуляції, але овуляторні цикли можливі. І от саме
на тлі замісної гормональної терапії найбільше описано випадків природньої самостійної вагітності на тлі замісної гормональної терапії. Коли жінка регулярно отримує замісну терапію, такі ситуації можливі. Друге питання, сказати 100%, що так, це наступить, ця вагітність чи не наступить, насправді дуже важко. І стосовно застосування наших репродуктивних технологій, потрібно розуміти, що наші програми, наші протоколи стимуляції, вони лише допомагають дозріти фолікулам, які є закладені, так, які в жінки. Якщо немає закладено цих примордіальних фолікулів, на що впливати, на що ми можемо вплинути навіть тривалою терапією замісною, спробувати їх підняти, а потім доростити їх до антральних, а потім отримати переовуляторний фолікул, який можна пропунктувати. Насправді, якщо немає цього субстрату, на що впливати, то ми не можемо, на жаль, за допомогою наших просто стимулюючих програм отримати яйцеклітини жінки, то тоді ми мусимо переходити до програм з донорськими оцитами. Але настання вагітності природнім шляхом у жінок з передчасним виснаженням яєчником можливе. Да, дякую за таку трошки надію навіть для жінок. І тут таке теж фінальне запитання. Які програми екстракорпорального запліднення пропонуються в клініці для жінок з раннім клімаксом? І, можливо, ви відповісте, а я вже потім доповню. Ну, дивіться, я вже частково почала, мабуть, відповідати на це питання попередньо, так? Якщо ми все-таки бачимо закладку, є фолікулами, ультразвуковим обстеженням, бачимо, що є антральні фолікули, на які ми можемо повпливати, то, звичайно, ми можемо застосувати наші методики стимуляції, підібрати індивідуальний протокол. Як правило, в таких ситуаціях це так звані м'які стимуляції. Да? Нам не потрібно застосовувати дуже великі дози гормональних препаратів. Це, як правило, менші дози. Ми можемо спробувати отримати оцит. Іноді в таких ситуаціях ми можемо пропонувати пункцію і спробу забрати оцит в природньому циклі, якщо жінка не наважується на стимуляцію. Да? Знову ж таки, як я казала, бувають овуляторні цикли, ми можемо просто відслідковувати і накопичувати оцити, так? Якщо на сьогоднішній день, наприклад, не планує жінка вагітність. Ми можемо відслідковувати і в тих циклах, коли все-таки ростуть фолікули, ми можемо застосовувати програми накопичування. Накопичувати, потім запліднювати, отримати ембріони. У нас є, на жаль, коли ситуації такі, що ми вже не можемо отримати власні оцити, то тоді ми змушені йти шляхом і пропонувати жінці шлях через досягнення вагітності, через використання донорських оцитів. Звичайно, рішення непросте, але це також шанс і це шлях самостійно пройти, виносити вагітність, пройти всі етапи материнства і бути щасливою мамою. Тоді вже ми можемо пропонувати такі програми, як двокомпонентна у нас є в клініці програма, коли ми одномоментно спробуємо отримати оцити і жінки власні оцити, одномоментно запліднювати їх з оцитами донорськими. Ця програма зручна чим? Вона, по-перше, ми в одному циклі відразу підвищуємо шанси на отримання ембріонів. Вона більш вигідна в фінансовому плані і тому досить популярна, скажімо так. От чомусь перервався зв'язок з Іриною Миколаївною. Я не знаю, чи трансляція іде, чи це проблема з моїм інтернетом. Ага, це написала мені, що це проблема з інтернетом в самовірній Миколаївні. Тут з ембріологічної точки зору я теж доповню
Доповню відповідь Ірини Миколаївни про те, що можливо можна стимулюватися з власними яйцеклітинами, можна використовувати донорські програми, двохкомпонентні програми. Звісно, коли ми говоримо про ранній клімакс і настання цього виснаження яєчників в молодому досить віці до 40 років, до 35 років, звісно, не кожна жінка уже визначилась в житті, наприклад, визначилась з партнером, з яким вона хоче заводити дітей. Якщо дійсно жінка хоче просто відтермінувати материнство, вона може заморозити власні яйцеклітини на майбутнє. Тут треба пам'ятати, що для ефективного такого збереження материнства при заморозці яйцеклітин повинно бути мінімум хоча б 10 заморожено. Чому така ситуація? Тому що заморозка яйцеклітин – це дуже технологічно важкий процес. Якщо ми говоримо про заморозку яйцеклітин, то відсоток виживаності вважається нормальним, що у нас після розморозки виживає 85 і більше відсотків яйцеклітин. Коли ми говоримо про ембріони, там відсоток виживаності набагато більший, там 98% ембріонів переживають цю заморозку-розморозку. Це виключно пов'язано з важкістю технологічно заморозити таку велику клітину безпечно для самої клітини. Тому треба пам'ятати, що, можливо, якихось 10-15% яйцеклітин не розморозиться. Після запліднення, можливо, не всі яйцеклітини заплідняться, і не всі запліднені яйцеклітини стануть хорошими, якісними ембріонами. Тому що ми вважаємо нормою, коли 50% запліднених яйцеклітин виростають в гарні ембріони п'ятої доби бластоцисти. Да? Тому треба розуміти оці ризики при заморозці яйцеклітин. Звісно, є варіанти більш безпечні, наприклад, заморозити ембріони на майбутнє, або в парі з своїм партнером, або використавши навіть донацію сперми. У нас величезний каталог наявних донорів сперми і з України, і з Європи навіть. Підібрати собі такий більш підходящий фенотип. Це якщо ми говоримо про збереження жінки, яка не є зараз в стосунках з певним партнером. Да? Коли ми говоримо теж про... Бувають такі у нас програми, коли жінка хоче накопичити під час декількох стимуляцій яйцеклітини, а потім їх одномоментно розморозити і всі запліднити. Це збільшує шанси на отримання хороших ембріонів. Наприклад, це інколи доречно, коли хочеться провести генетичну діагностику цих ембріонів. Тут теж діють ті самі всі закони, які діють при заморозці яйцеклітин. Частина яйцеклітин може не вижити або не дати хороший ембріон. Ну, це такі є базові якісь питання. Коли ми говоримо теж про ранній клімакс і вік до... Я тут доповню вас, Ірина Миколаївна. Дякую, дякую. Перебої технічні. Більше саме про саме такі ембріологічні сторону. Якщо ми говоримо про вік до 40 років, а зачасту там до 38 років, якість яйцеклітин – це все одно трошки вища, ніж якщо б ми працювали з яйцеклітинами пацієнтів там після 40 років, тому що зменшена кількість хромосомних аберацій, якихось перебудов. Якість яйцеклітин найбільша до 35 років вважається така. Потім вона буде поступово падати. Тому перспективи на оці яйцеклітини у нас досить, і такі надії, да, досить великі, що ми все ж таки отримаємо ці 50% бластоцист. Тому я тут просто згадала про те, що можливо заморожити і, наприклад, яйцеклітини, якщо жінка не готова вагітніти, або підібрати донора сперми, якщо хочеться більш надійніше заморозити ембріони, наприклад, або заморозити ембріони з партнером. Тобто все абсолютно можливі будь-які комбінації. Думаю, це вирішується все на консультації з репродуктологом, який варіант є найбільш підходящим для пацієнта. Я вам
А вже якщо, на жаль, треба звертатись до донорських оцитів, то в нашій клініці є великий кріобанк оцитів. Дуже технології на сьогоднішній день високі, і процент розморозки і отримання хороших ембріонів в подальшому заморожених оцитів, як пацієнтки, так і донорів на сьогоднішній день. Дуже вдосконалені і хороші маємо шанси. Да, дякую. Тільки нашим археологам. Дякую за такий комплімент. І я вам дуже дякую за сьогоднішню таку цікаву розмову. Мені було цікаво самій, як і кожній жінці, знати взагалі такі подробиці і свої якісь стратегії дії, що запитати на наступному прийомі у гінеколога, як поміряти антральні фолікули, які аналізи гормональні треба здати, як взагалі відслідковувати своє життя і, можливо, скоригувати якийсь там спосіб життя, да, там більше пробіжечок, більше селери і моркви замість якоїсь шкідливої такої junk food. Да. Дякую вам дуже і бажаємо всім пацієнтам успіхів, репродуктивних успіхів і здоров'я. Дякую, Оля. І ще хочу сказати нашим слухачам, що приходьте до нас не лише тоді, коли вже маєте проблеми, а просто приходьте поговорити, можливо, порадитись в своїх планах. Просто ще в той час, коли ви здорові і добре себе почуваєтесь, запрошуємо вас, завжди раді бачити, завжди раді поділитися своїми знаннями і запропонувати свої послуги, якщо на то є потреба. До зустрічі, дякую. Дякую, до побачення. Дякую, Олі. Да, до побачення.